Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквач. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні, нагадую, відзначаємо День туризму. Отож, автостопом у Грецію через Румунію, Болгарію і назад через Македонію, Сербію та Угорщину. І ще купа країн і низка вершин. Сьогодні про всі ці туристичні пункти поговоримо з хлопцем, який обожнює подорожувати, Микола Артем, у студії «Файного ранку». Привіт! Привіт. Перш за все, можливо, поясни нашим телеглядачам, що Микола Артем – це не біполярний розлад, так? А це прізвище і ім'я, так? Ну, на частину біполярний розлад, а по-друге, Артем – це прізвище і Микола – це ім'я. Класно. Отож, а як давно ти мандруєш світом? Розкажи, якою була твоя перша країна, яку ти відвідав? Найперша країна – це була Греція. Мені було 5 років, мене батьки туди забрали на тимчасове проживання. І вже... тобі не вистачило? Ти ще автостопом потім їздив? Так, я ще потім автостопом туди їздив. А так, щоб з перших, то це я поїхав в Польщу на практику. І вже якось після того вже от почалось, я вже почав, відкрив знову візу, вже поїхав в Грецію, так просто туристом подивився. І тоді не було в думках автостоп, от їздити, якось так було. Байдуже, так? Байдуже, так. І не доходило до того, що от прийдеться подорожувати. І потім спонтанна ідея, до цього я дивився і на Ютубі, і на різних ресурсах, ролики і так далі, що автостопом подорожують, живуть по каучсерфінгу в палатках і 5-10. Я якось так думав тоді, серйозно, ну це якось, напевно, ну неправильно. А потім вже сам так сталося, що сам почав так подорожувати. І в 15-му році ми з другом стали, кажемо, давай поїдемо в Грецію автостопом. Такий, та ну, та автостопом, та давай спочатку поїдемо з Чернівців в Бухарест, в Румунію автобусом, а там з Бухаресту вже подивимося. Ми приїжджаємо, на обід сідаємо в Чернівцях, приїжджаємо зранку в Бухарест, гуляємо по Бухаресту і так дивимося. Поїздів в Афіни нема, автобусів, якщо є, то дуже дорого, і ми так сидимо, сидимо і так. Слухай, я там дивився колись про автостоп, давай спробуємо. То ми спочатку добралися до кордону, і вже перейшовши болгарський кордон, ми так беремо табличку, я пишу «Софія». Ну, хвилин так 5 проходить, зупиняється чоловік, і ми їдемо в Софію, звідти там переночували в горах за столицею, і вже звідти на наступний день зранку ми вже помаленьку добрались до Афін. Але вимучилися, так? Це досить така складна справа, так. Автостоп. Ну, якось так було, що ми в третій ночі лягли спати, і замість того, щоб розставити палатку, витягнути спальники, я просто розстелив свій килимок, отак ліг на килимок, рюкзак під голову, холодно було дуже, але... До Греції повернемося пізніше. Я ще хотіла з'ясувати, чи рахуєш ти взагалі країни, які відвідав, і перерахуй, які це саме. А, ну, наразі їх мало, включно з Україною, тому що подорожуючи по Україні також я рахую, то їх є 16. Це Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія, Польща, Чехія, Україна, Румунія, Болгарія, Греція, Північна Македонія, Сербія, Угорщина, Туреччина, Грузія і Вірменія. І тільки в Грецію автостопом? Чи були інші? Були інші, тобто... Я приїхав минулого цього року, весною я полетів зі Львова в Краків, з Кракова в Афіни. І так сталося, що я з Афін поїхав поїздом на Метеори, і з Метеора автостопом добрався в Єреван, в Арменію. При тому, що в мене планів їхати ні в Грузію, ні в Вірменію тоді не було. У мене був план з Метеора добратися до Стамбулу і зі Стамбула повернутися назад додому. Скільки витрачаєш грошей для того, аби автостопом якимось чином дістатися того чи тої чи іншої країни? По-різному буває. Наприклад, подорож найперша з України в Грецію і назад мені вийшло орієнтовно 200 євро. Це з урахуванням харчування, проживання, тому що там був випадок, що ми... Навіть не проживання, я скажу, автобуси були, були нічні автобуси, тому що в мене є звичка, якщо я вже автостопом не встигаю добратись кудись, і я не хочу просити в готель, я комбіную, тобто і сон, і переміщення, я одразу ночі в автобусі, і зранку я вже в місці призначення. А в яку пору року найкраще подорожувати автостопом? У мене так склалося, що в мене всі подорожі були, це весна-літо. Найоптимальніша так. Така пора. Отож, що ти зазвичай маєш у своєму наплічнику, коли подорожуєш автостопом або іншим способом?
спальний мішок, фотокамера і запасне взуття. Тобто я або в сандалях переміщуюся, або в трекінгових ботинках. Такий ось, мінімалістичний так. набір. Ну і там відносно то одяг, декілька комплектів, щоб коли холодно стане і так далі. Ось ти перерахував 16 країн, пригадай, які найнезвичніші традиції тої чи іншої країни тебе здивували? Ну, для мене Туреччина – це була перша країна мусульманського світу, грубо скажучи, де сповідують іслам. При тому, що я і мечеті зустрічав і в Болгарії, і в Македонії, але от так, коли приїхав в Стамбул, і там дуже багато мечетей. І для мене це було завжди мрія почути із мінаретів, коли читають намаз, молитву, і я таки встаю зранку в хостелі і так відкриваю вікно, а там починається читання молитви, намазу, я такий, о, да. Це було дуже цікаво. Я знаю багато випадків, коли люди подорожували країнами і зупинилися в якійсь одній, їм сподобалася та релігія, і вони її приймали. Чи в тебе не були такі думки прийняти іншу релігію? Ні. Хоча я подумував на рахунок прийняття ісламу, щоб полегшити собі в подальшому пересування по мусульманських країнах, але... Окей, я ще хотіла з'ясувати стосовно гастрономічних моментів, яка кухня тобі найбільше сподобалася, яка страва, можливо, найнезвичніше, що ти куштував у своєму житті? З найсмачнішої кухні і найцікавішої, то для мене це була грузинська-вірменська кухня, тому що порівняння ті хачапурі, грубо кажучи, хінкалі і долму, яку я є в Україні, і ну, це різні речі. Це все одно, що приїхати в Грузію, мені там зварять борщ, і я скажу, ну він не такий, як має бути. Окей. Де ти переважно проживаєш у мандрах? Ти вже згадував так про хостели, про ще якісь варіанти. Який найоптимальніший, можливо, найкомфортніший? Чи ти не тягнешся за комфортом під час подорожей? Головне враження від... Так, головне враження, і за комфортом особо не тягнуся, але бувають випадки. Тобто, я компанію подорожував двічі, тобто це була найперша подорож, ми з другом їхали в Грецію, то ми бували декілька ночей, ночували в палаці, вже той самий автобус, про який згадував, в ньому і ночував. Ми в Румунію з хлопцями минулого року в кінці серпня їздили, то ми в горах ночували, в палатках, і переважно це хостел. Так, одного разу я користався коучсерфінгом, але, чесно сказати, чи так вийшло, ну, це було в Стамбулі, і мій хост, він жив за 20 кілометрів від центру, і це було тяжко до нього добратися, потім від нього добратися в центр, потім знову до нього. То я вже з поваги просто однонічного переночував, і потім знову повернувся в хостел, тому що хостел – це зручно, ти приходиш, коли хочеш, йдеш, коли хочеш, в тебе є завжди інтернет, душ, і ти ні в чому не обмежуєш себе. Ну і, звісно, провокативне таке запитання. Де найкрасивіші дівчата з тих країн, які вже ти відвідав? Вірменія. Вірменія? Навіть не Україна. Я думала, так скажеш Україна. Ну окей. Окей, я ще хотіла стосовно таких моментів. Дуже часто бувають курйозні ситуації, трапляються під час подорожі. Пригадай щось таке, що, можливо, змотивує наших телеглядачів також долучитися з тобою до подорожі. Саме один з курйозніших, я попав в Курдистан. Тобто я, коли подорожував Туреччину, я зі Стамбулу поїхав в Кападокію. І з Кападокії я захотів поїхати ще далі на схід, в східні провінції. І мені зупинився мужчина, ми їхали, ну, він англійською особливо не розмовляв, і ми так переважно мовчали весь час. Він деколи, якщо щось згадував, то ми спілкувалися. Ми приїжджаємо, я дивлюсь блокпост з воєнними, я так думаю, я ж по території Туреччини пересуваюсь. Тобто, ну, мене забрали з машинами, поспілкувалися з воєнними, при тому, що в мене технічна освіта, я закінчив технічний університет, і вони в мене починають дуже багато питатися, хто я такий, що я тут роблю, які мої цілі перебування в Курдистані. Я тільки почув Курдистан, я одразу згадав чомусь іракський Курдистан і взагалі їхню історію. Я зразу так, ну, я студент-журналіст, я приїхав в Туреччину писати історію там туди-сюди, в мене для наукової роботи. Та, в мене там були блокнот з нотатками різними, камера, я
Окей, прекрасно. Я ще хотіла, от стосовно, ти кажеш, безліч країн, ну як безліч, 16 принаймні, так? Але якісь ти можеш виділити, так? Туреччину ти вже згадував, так. Які ще назви, топ-3 країни, які би ти порекомендував нашим телеглядачам? Ну це, напевно, остання подорож, це буде Туреччина, Вірменія і Грузія. Угу. Чим особливі для тебе ці країни? Можливо, по-перше, слово асоціація з країною. Напевно, гостинність. Угу. Тому що і в Туреччині, якщо не брати Стамбул, при тому, що в Стамбулі були гостинні люди, але так як це місто найбільше в Європі, якщо брати азіатську частину, то там були і курйозні випадки з самими стамбульцями. Неприємні випадки були. І, але все ж таки, коли я приїхав і в коли я вже приїхав в Курдистан, де туристів переважно немає, то там гостину, тобто запрошували чай попити і пригощали їжею по дорозі. Ми їдемо, будеш їсти, я кажу, буду. І грузини, це так, з армянами вони взагалі просто топчик. Класно. І стосовно мови, якою мовою ти володієш? Ну, англійською ти володієш, так, принаймні, так? А ще якісь? Чи цього достатньо для того, аби подорожувати? Англійської цілком достатньо. В Польщі деякі знання польської. І так стало, що Грузія і Вірменія, то там вже російська пішла, тому що, ну, якби володіє російською, і там з людьми набагато легше було комунікувати, так як країна пострадянська, багато хто її знає. Ось. Окей, ну і на завершення дуже багато людей нарікають на те, що подорожувати це дорого і вкрай важко стосовно організації. Можливо, спростуй цей міф або підтверди його. Ну, як вам сказати, там буває по-різному. Угу. Тобто, все залежить від напрямку. Угу. Тобто, якщо летіти з України десь, наприклад, хоча я скажу, що можна і знайти дешеві квитки, незалежно від напрямку. Далі це вже питання, звичайно, візи в країну, тому що бувають різні випадки. Проживання, тобто кожен, я думаю, що кожен має розраховувати або на свій гаманець, або на власні якби сили. Це так, напевно, так краще буде сказати. Угу. Ну що ж, дякую тобі за розмову. Вітаю тебе ще раз з Днем туризму. Бажаю тобі побувати в ще незвіданих тобою країнах і насолоджуватися цією можливістю подорожувати. Дякую вам.